Вітаю! В ефірі найпозитивніша, душевна, пізнавальна програма. А як же інакше? Адже варто подивитися на світ новим поглядом, і він відкриється вам яскравими фарбами. Ви побачите, скільки неординарних і талановитих людей живуть поруч, скільки світлих і радісних подій відбувається, і як часто ми всього цього не помічаємо. Коли смачно і красиво пряники ручної роботи – це мистецтво, якому можна навчитися, ми покажемо. Це справжнє і живе, чому роботи з дерева все більше стають рідкістю і як важко вони дістаються. Довговічні, красиві і незвичайні вироби з полімерної глини здивують багатьох. Скотч на всі випадки життя. Історія про те, як клейка стрічка стала невід'ємним атрибутом нашого життя. Пряник – абсолютно особливий вид солодкої випічки. Давно відомий в багатьох європейських країнах, і всюди він – символ свята. Пов'язано це з тим, що для приготування пряникового тіста потрібні інгредієнти, які завжди були дорогими. Мед, масло, прянощі. Власне, саме прянощі – чорний, запашний перець, імбир, гвоздика, кориця, мускатний горіх – і дали назву цьому виду випічки. Давайте спробуємо і ми. Римляни добре знали панус мелітус, тобто намазані медом коржі, які з медом же і випікалися. А на Русі перші пряники називались медовим хлібом, і з'явились вони ще близько 9 століття. Представляли собою суміш житнього борошна з медом і ягідним соком, причому мед в них становив майже половину від усіх інших інгредієнтів. Минуло багато часу, втім пряники тепер не просто їжа, це витвір мистецтва. Наталя вже майже 3 роки випікає і розфарбовує ці смаколики. Вони просто чарівні. Началось все с того, что мне просто подарили пряники. Подарили, они были настолько красивые, это была Пасха, и они были настолько красивые, они настолько меня впечатлили, что я просто начала копаться в интернете, искать информацию, каким же образом их можно вообще вот так вот украсить. И начала сначала пробовать сама. Конечно, получалось у меня вначале не очень красиво, и я поехала на мастер-класс. На сегодняшний день я уже 2,5 года этим занимаюсь, и мне это очень нравится. Я практически все свободное время посвящаю всегда пряникам. Виявляється, створити справжній святковий, неймовірно ароматний пряник – справа не з простих. У світі навіть існують своєрідні школи, де навчають кондитерів виготовленню лише цього солодкого продукту. Наталя з радістю провела для нас майстер-клас. Почала з найпростішого – для новачків. Тесто можна використовувати по большому счету любое, любое печенье, которое вам нравится. Мое пряничное тесто, оно достаточно сложное в изготовлении. Оно готовится на карамели. Я сначала варю карамель, потом на карамели заваривается тесто. Для начинающих это достаточно сложный процесс. Его нужно это тесто научиться чувствовать, понимать. Особенно плотность его, насколько туда, чтобы оно и не было слишком мягким, но и не было забито мукой. Тогда пряники будут действительно вкусные. Коли пряники готові, саме час їх розфарбувати. Не обов'язково якісь кондитерські мішки для цього використовувати. Можна звичайно такі от зіп-пакети. Я так і починала, собственно. У мене не було кондитерських мішків, у мене не було дорогих красителей. Для цього не потрібні насадки ніякі. Ви просто можете порадувати себе, свою сім'ю. Ну, тому що імбірний пряник, медовий пряник, він, звісно, це атмосфера. Это запах, это аромат по всей квартире, это встреча Нового года. И я думаю, особенно если у вас есть детки, с детками сесть за одним столом и декорировать эти пряники, это, конечно, ну, дорогого стоит. Методика розпису виявляється доволі проста.
У кондитерского мешка, либо если вы будете использовать вот zip-пакеты, мы отрезаем кончик, буквально 2 мм. Цвет глазури какой? На 90 грамм белка, 500 грамм сахарной пудры. Мы работаем кондитерским мешком не так, как карандашом. Мы работаем им абсолютно по-другому. Глазурь должна быть в воздухе и ложиться, и тогда только она ляжет ровно, если вы ее будете укладывать вот таким образом из воздуха по краешку. Для контура берется вот та базовая глазурь, о которой я сказала, рецепт. Для заливочной глазури, которую покрывать мы будем, ее нужно немного развести обычной очищенной кипяченой водой. Помогать мы себе можем обычными зубочистками. Если где-то у нас остались дырочки, мы их вот так вот отверстия, и можно немножко постучать. Вот она и разровнялась. И оставляем сушиться такую варежку. Сушиться около 6 часов. Для того, чтобы сделать опушечку пушистую, мы сначала белой глазурью заливочной заливаем опушечку. Берем обычный сахар и посыпаем. Обращаю ваше внимание, что здесь глазурь полностью должна быть сухая, иначе сахар попадет и на основную часть варежки. Свои кулинарные шедевры Наталья назвала райскими. Райские, наверное, потому что фамилия моя Райковская. Самые мои любимые пряники – это вот такие, которые, собственно, кружевные. Да, и я вот почему-то у меня такая ассоциация с чем-то возвышенным. У пряниках Наталі є щось непомітне оку і водночас чарівне. Мабуть, саме так виглядає справжня любов, з якою жінка створює всю цю красу. Сучасні технології значно полегшили життя людей. Проте саме вони стали причиною зникнення багатьох ремесел нашого народу. Бондарі та будівельники зрубів на сьогодні – велика рідкість. Втім, у нашому районі таки є майстер, який вміє з деревини зробити і чудові альтанки, і зручні рублені меблі. Деревина – чи не найкращий матеріал для створення меблів та предметів домашнього вжитку. Кожна річ, виготовлена з неї, нагадує дні, осяяні сонцем, шум вітру у листі та теплі краплі дощу. Саме це й намагався передати у своїх роботах Сергій Реботунов. Про своє захоплення чоловік каже так – у тата була теслярська майстерня, і все його дитинство минуло саме там. Тому Сергій просто не міг не перейняти вміння батька. Допомагають майстру і сучасні девайси. Хорошо, что у нас есть интернет, во-первых. Но опять же, в интернете много чего тебя не научат. Все мельком, недосконально. Ну, интересно, долго искал, смотрел, пробовал. Главное – пробовать. Терпение, четкость в работе, я не знаю, душу вложить. Можливо уявити, що у стилі зруб можна створювати не тільки будиночки, лазні та альтанки. Нова мода – рублені меблі. Вот это, в принципі, это називається дика рубка. Дикий зруб, ну, от в такому плані, як дерево росло, кожен сучок, кожен згиб – ложится так бревно, это ручная рубка, очерчивается, улаживается. В основном у нас распространено, есть срубы, это срубы калиброванные. Это станочная работа, ну, как понимаете, бревно заряжают в большой токарный станок, станок все делает, чашки все вырезает станок. Мне это все не интересно, ну, я больше к дикому. Как природа сделала, так и ложить бревно.
До речі, у наших прадідів рубана хата створювалася за допомогою лише одного тесляцького інструменту – сокири. Винайдені близько 10 століття пилки популярністю при створенні зрубу не користувалися. На думку будівельників, вони рвали волокна деревини, відкриваючи їх воді. Сокира ж опечатувала волокна. Звідси і походить назва «рубана хата». В цілому у всьому світі існує багато видів рубки. Є фінська рубка. Ну, це йде рубка, вона, в принципі, однакова по продольному пазу. Ну, це от продольна вдоль бревна. Отличаються от угловые соединения. Канадская, русская, фінська. Ну, есть там ласточкин хвост. Ну, как я для себя понял, канадская технология самая, если для зданий, для жилых, самый оптимальный вариант. Русская чаша со временем бревно усыхается, любое дерево. Получаются зазоры, их надо конопатить. Ну, мне не нравится лично. Канадская чаша, чем дольше стоит, усаживается, тем она плотнее сама по себе усаживается. Бондар в наші дні майже забуте ремесло. Проте Сергій Роботунов доволі успішно навчився виготовляти ємкості, бочки, діжки, відерця. Як і стародавні бондарі, він добре розуміється на різних сортах дерева і добирає їх конкретно до кожного виробу. Зокрема, ті, що призначалися для рідини, виготовлялися з твердого дерева, звичайно ж, дуба. Делается, да, только из сухого материала, чтобы он был без сучков. И как наши деды, опять же, делали. Сейчас это, если запущено производство, это, опять же, делают станки. Чтобы делать бочку, берут заготовку, ствол. Его надо раскалывать по структуре, по волокнам. Это все раскалывается приблизительно, как будет дощечка. Раньше это делалось вручную, все обчесывалось. Тут соединяешь обруч, набиваешь, потом это все гнуть надо, греть, есть. Опять же, прям в ней разжигают как бы костерчик, она греется, водичкой поливается, чтобы дерево как бы стало эластичней. Усі необхідні інструменти Сергій зробив власноруч. Есть четыре инструмента. Обычный топор, тесло, это тот же топор, выгнутый это под продольный паз. И как бы самый главный инструмент называется плотницкая черта. Как бы обычный циркуль, но необычный. Ну и цепная пила, в простонародье бензопила. Без нее тоже как бы тяжело. Раньше обходились, реально, все это реально, но это все будет очень долго. Дивлячись на роботи Сергія, без перебільшень можна сказати – справа майстра таки боїться. Уявіть собі пластичну масу для ліпнення, яка дуже точно передає найдрібніші деталі і форми, чудово імітує різноманітні текстури, тішить око яскравими кольорами і може зберігатися в гарному стані дуже довго. Ну як, уявили? І відразу подумали, що такого дива не існує? А от і ні, неймовірно красиві і довговічні вироби з полімерної глини з легкістю доводять нам протилежне. Барвисті деталі, хитромудрі абстракції, композиції з фруктів і квітів, оригінальні чашки. З полімерної глини можливо зробити все. Політ фантазії тут неможливо зупинити. Той, хто одного разу почав творити і відчув, який слухняний і піддатливий цей матеріал, не може зупинитися у своїх планах і видумці. Майстриня хендмейду Вікторія Захарчук говорить, працює з полімерною глиною вже кілька років. Вміє робити усе. Ось тепер почала займатися такою собі новинкою. Майстриня виготовляє цікаві та оригінальні чашки з глини.
Сложность заключается в детализации. То есть все зависит от самого предмета, который ты лепишь. То есть если это там мишка Тедди, миньоны, конечно, там оно проработано. Даже в куклах Лол очень требуется проработка. Сложновато, конечно. Это все мелкие детали, лепить их. Навык нужно иметь. И, конечно же, это... терпение. Не каждый выдержит вот эту вот детализацию проделать. Каждый вот этот вот кружочек, каждый там носик, все эти розочки, цветочки, ну тяжело. За допомогою глини можна створювати поверхні й деталі, які за фактурою нагадують камінь, дерево, тканину, фарфор, скло чи глину. Слід зазначити, що полімерна глина на перший погляд дуже схожа на звичайний пластилін. Однак до її складу входить ще й пластифікатор, який під дією високої температури поступово випаровується і в результаті готовий виріб стає твердим. Саме тому чашки з полімерної глини тривкі, але все одно має бути за ними певний догляд. Она запекается и преобразуется в пластик. То есть, если она мягкая изначально, то потом за счет того, что она запекается при определенной температуре, она уже становится как пластик. Естественно, оно даже если упадет, оно не разобьется. Крепится оно на суперклей, держится очень хорошо, то есть можете пить как горячее, так холодное, но в принципе ничего не будет. Желательно... не трогать эту часть, как бы, ну, пить с нее, конечно, можно. Это как идет сувенирная больше чашка. Но, тем не менее, все равно дети захотят попить, и, конечно, можно. Перед тим, як приступити безпосередньо до роботи, крім полімерної глини, нам ще знадобиться ідеально рівна скляна дошка, гострий канцелярський ніж, спеціалізована машина, призначена для розкручування полімерної глини, лак для глини та пензлі. Сделаем такое небольшое сердечко. Берется экструдер. Сюда помещается небольшой кусочек полимерной глины. И мы выдавливаем экструдером такую вот полосочку. Слаживаем вот такую двойную полосочку и делаем вязаную ниточку. Одну делаем в одну сторону, закручиваем. Вторую противоположную. Для того, чтобы у нас был эффект вязаной нитки. Заготовочка сердечка у нас есть. Мы по нему обрежем. Сейчас прикрепляем на чашку. За счет того, что она еще липкая, мы можем ее закрепить пока, чтобы потом поместить в духовку. Но у нас еще края не обработаны. Вот такая вот нам ленточка поможет в этом. Для таких изделий необходимы чашки без рисунка, то есть они, чашки эти идут под сублимацию. Вот такое вот сердечко тепленькое у нас получилось. Запекаем в электрической печке при 130 градусах на 15-20 минут, ну, в зависимости от толщины изделия. Початківцям доцільніше практикуватися з більш м'якою глиною, тому що з нею набагато простіше працювати. Вже після декількох тренувань у вас вийдуть чудові вироби, зроблені своїми руками. Багато років тому люди придумали цей канцелярський товар – скотч. Цікаво, що насправді він був призначений зовсім не для того, щоб склеювати предмети разом. Творець скотча Річард Рю придумав ліпку стрічку, щоб спростити роботу автомалярів, яким ніяк не вдавалося чітко і акуратно дотриматись межі при фарбуванні машин. Сьогодні скотч має безліч способів застосування. Його навіть використовують для селфі. Це, звичайно, дуже модно, але, судячи з усього, і дуже боляче. Втім, більш детально вам розповість Оксана Синельник. З
Скотч міцно закріпився в нашому житті, причому в найрізноманітніших його сферах. Його використовують в побуті, офісах, промисловості. А буває клейка стрічка різною. Є навіть дизайнерський скотч, але все ж найпоширеніший – це звичайний прозорий. Він приходить на допомогу людям в дуже різних ситуаціях. Не тримається кришка телефону, відпала кнопка на фотоапараті – не біда. Можна замотати скотчем, і це ще не всі способи його застосування. А ось деякі додумуються до того, щоб заклеїти ним обличчя, сфотографувати себе і викласти в інтернет. Називається таке божевілля скотч-селфі. Більшість людей все ж використовують скотч за призначенням. Майстер на всі руки Еміль Утюшев зазначає, це винахід універсальний і може стати в пригоді будь-якої секунди. Можна з'єднати будь-які надколи. Скотч є помічником в кожному домі, будь-яких домохозяйки. Любому мастеру. З його допомогою можна устранити багато поломок. Скотчу знаходять безліч альтернативних способів застосування. Наприклад, азіатки з його допомогою піднімають повіки, щоб зробити розріз очей ширше. У косметичках дівчат клейка стрічка знаходиться ще й з іншої причини. Девочки используют абсолютно неожиданные вещи. Мне кажется, даже скотч – это более-менее нормальное среди всего другого. Во-первых, скотч он позволяет очень быстро с собой обращаться. То есть мы можем быстро взять какую-то липкую часть этого скотча и использовать где-то по нашему направлению. Можно делать и какие-то фигурные вещи, можно ровненькие линии, но, по крайней мере, это очень быстро и получается качественно. Скотч допомагає швидко, акуратно і, найголовніше, симетрично нафарбувати очі. Наклеївши смужку скотча під нижню повіку, ви зможете нанести тіні, не обсипаючи їх на шкіру. Таким же чином можна намалювати ідеальні стрілки. Уже видно, що зона, закрита скотчем, не дає можливості попадання ніякому средству. Вы можете сейчас посмотреть, насколько ровная стрелочка, без каких-то попаданий средства на нижнее веко. Крім цього, скотч добре підійде для експериментів з вечірнім макіяжем. А ще уявіть собі, клейкою стрічкою можна боротися з мімічними зморшками. Ми вдома, коли нас ніхто не бачить, можемо взяти невелику полосочку скотча і наклеїти на нашу морщинку. И только мы будем использовать именно те мышцы, которые у нас сжимают кожу возле этой мимической морщинки, мы будем реагировать на это, потому что скотч будет мешать. І це ще не всі фокуси зі скотчем. До речі, саме про фокуси ми і поговоримо зараз. Іноді магія звучить як скотч, так говорять самі ілюзіоністи. Микола Грушевський захоплюється фокусами вже 15 років і досить часто використовує скотч в якості реквізиту. Але тільки глядачі цього ніколи не помітять. Скотч – це, скажімо, бомбовський реквизит, который используется в фокусах, используется он часто. Ну, я, по крайней мере, насчитал около 15 фокусов, где скотч используется. Это в основном эффектные фокусы, ну, которые реально взрывают мозг. У нас есть обычная зубочисточка, которую использует каждый почти человек. Но фокусники используют его другим методом. Каким-то образом исчезает, и он появляется вообще супер, не, так сказать, невероятным способом. Еще раз. Даже во рту нет. Достаємо це. Монетка в руці Миколи теж зникає. І тут не обійшлося без скотчу. Виявляється, на ремені брюк ховався спеціальний механізм. Щоб ви бачили, як взагалі це, ну, як він використовується скотч, да? Магнітик, да? Він обмотав його вокруг бумажечки, щоб не було слышно, і монетка. А все остальне ловкость рук. І третій фокус, який продемонстрував нам Микола зі скотчем і колодою карт. Стоп! Здесь отлично, запам'ятайте карту.
Не запомнили карту? Отлично. Смотрите, вообще ловкость рук. Ваша карта исчезла. Давайте продемонстрируем всем, что карта действительно исчезла. Ее не было, да? А знаете, где она появилась? Нет. Очень необычно. Нет, смотрите. Вот кармашек, он прям под пуговицей. Какая-то карта, и ваша карта Есипюкова. Это она. И здесь тоже скотч? Да. Невероятно. І це ще не все, що можна зробити зі скотчем. З липкої стрічки примудряються створювати скульптури і навіть картини. Вуличний художник з Амстердама Макс Зорн малює скотчем по склу. А потім прикрашає своїми роботами ліхтарі і інші освітлювальні прилади. На сьогодні все. Удачі, благополуччя і радості всім нам. Доброї зими!